Так, Вінниця новорічна, відбувається святкування. Вчора, до речі, друзі, хто не знає, закінчився воєнний стан у нашій країні. Ну, бачите, даремно, скільки було галасу, скільки було непотрібної інформації, скільки було фейків, скільки було вкидів в мережу інтернет. Ну, я думаю, що подякувати хочеться всім, хто зберігав спокій, всі, хто були в тверезому розумі, так, і не починали робити те, що не потрібно робити, тому що знову ж таки, і писали, стільки дурні всілякої, якісь заклики незрозумілі до якихось незрозумілих і антиконституційних дій навіть. Тому щира вдячність всім, хто спокійно продовжував працювати, не підіймав паніку, всі, хто робили свою справу на благо нашої країни, всі гарно працювали і займалися своєю справою. Дякуємо нашим військовим за те, що оберігаєте наші кордони, і дякуємо за те, що оберігаєте нас. Тому, друзі, будемо продовжувати. Я думаю, вже не в стані воєнного, воєнному будемо зустрічати Новий рік і говорити про нього. Сьогодні тематика у нас подорожі. Так, будемо про позитивне. Нехай весь негатив він залишиться там в році, що минає. Попереду багато всього прекрасного і надихаючого для нас. Про все це будемо говорити згодом, про подорожі, про розваги. Поки що ж дізнаємося, що там з погодою на вулиці. Наталія Павленко вже підготувала черговий випуск. Усім доброго ранку. Не біда, якщо нікуди не поїдете відпочивати на зимні канікули. Он я планую залишитись у сніжній Вінниці, кататимусь на санчатках. Однак спочатку розповім вам прогноз погоди. Так, зараз стовпчик термометра піднявся до плюс 1, вологість 86%, атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпчика. Знаєте, в порівнянні з вчорашнім днем, хоча сьогодні і плюсові показники, мені здається, що якось прохолодніше в силу того, що відчуваються сильні пориви вітру і вологе повітря, тому якось і не надто комфортно перебувати на вулиці, та й бачите, волосся лізе не туди, куди потрібно. Загалом, цей день обіцяє бути хмарним. Щодо опадів, то весь день планується бути без них, а ось ввечері, ймовірно, що піде дрібний сніг із дощем. Тому будьте готові до таких не надто сприятливих погодних умов, як то кажуть. Також на вулиці Досицьковського, тому, друзі, раджу вам сьогодні не поспішати, будьте обережними, адже ненароком можна і набити синця. Ну що ж, всіма новинками з вами поділилась, тепер піду кататися на санчатках. У тому році в мене не вийшло з'їхати з гірки, але у цьому я вже третій тиждень не їм солоденького, відповідно, я схудла. Отож, поїхали!